Ясно, це ж фотосадового. Косвенно не прямо. Тихо. Будь ласка. Слухайте телефон. Тихо ти, тихо. Ми вас просимо включити. Порти закрили на місці. Де Петрове? А вас? Ти виїхав? Сам? Добре, і Донков, і Нашмет приїхав. Скажи мені таке, скільки в тебе є народжених та Натал? Перша. Ганьба! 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 Рахунок! Ганьба! Одна? Перша? Смерть? А як ми всі до нього ходили? Є, не просто смерть! Я вона ж звідусь, що собі ганьба. Хай подивиться мені в очі і скаже, що то перша. Хай подивиться.